В ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Тетяна Мандель. Вітаю. У цьому випуску ми розкажемо про таке. 70% населення Міжгірського району підписали декларації з сімейними лікарями. 2 місяці не отримують заробітну плату лікарів в Міжгірській районній лікарні. Перші посвідки на тимчасове перебування в Україні нового зразка отримали сьогодні 6 іноземців в Ужгороді. Населення Міжгірського району підписали декларації з сімейними лікарями. Про це повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, зарплата лікарів Міжгірського центру первинної медико-санітарної допомоги після медреформи збільшилася вдвічі. Детальніше у сюжеті. Мешканка Запереділля Надія Пойде до Міжгірського центру надання первинної медико-санітарної допомоги прийшла через підвищення артеріального тиску. Декларацію сімейним лікарем уклала сьогодні. У мене високий тиск, є побічні такі захворювання, хочу здати аналіз. Я приходжу сюди, тому що мені мушу через 10 днів здавати аналізи, тому ми спілкуємо так, ну якщо би треба, я би перезвонила. Надія Пойде – одна із пацієнток сімейної лікарки Ольги Токар. Із лікаркою уклало декларації 1380 пацієнтів. Тепер вони можуть не приходити в лікарню особисто. Пацієнт по телефону дзвонить і каже, які в нього проблеми. Якщо він не транспортабельний, ми виїжджаємо, надаємо допомогу на дому. Якщо потрібна госпіталізація, ми його забираємо і госпіталізовуємо. З вересня цього року лікарям первинної ланки почали нараховувати зарплату по-новому. Тепер лікарі, з якими укладено менше 900 декларацій, отримують зарплату до 12 334 гривень. Від 900 до 1800 декларацій – до 17 900 гривень. У нас була велика заборгованість по зарплаті, у нас було 3 місяці заборгованості. По нових умовах нам виплатили всю заборгованість, надано і відпускні, і допомога по оздоровленню. І ми реально відчули підвищення в зарплаті десь у 2 рази. Якщо по субвенції у першому півріччі ми отримували в місяць близько 1 мільйона гривень, то за капітаційною ставкою від НСЗУ ми отримуємо порядка 2 мільйони 300 тисяч, тобто 2 з копійками разів більше. Відповідно, зросла заробітна плата. 2 місяці не отримують заробітну плату лікарів в Міжгірській районній лікарні. За словами завідувача сектору охорони здоров'я Анатолія Пшеничного, заборгованість складає понад 3,5 мільйони гривень. Детальніше розкаже Мирослава Жабай. Марія Цімбота працює медичною сестрою у хірургічному відділенні Міжгірської районної лікарні. На роботу їздить із сусіднього села. Жінка каже, заробітну плату не отримає 2-й місяць. Я роблю на сутках, доїжджаю з села Запереділля. Чоловік ходить на заробітку, то справляємося. Близько 600 медичних працівників району не отримали зарплату за вересень та жовтень, каже завідувач сектору охорони здоров'я Анатолій Пшеничний. За його словами, така ситуація виникає не вперше. На протязі року проведені реорганізації, скорочені оптимізації, тобто ми умовно зекономили біля 2,5 мільйонів. Але, на жаль, це недостатньо для того, щоб забезпечити людям заробітну плату. По субвенції, яка приходила цього місяця, в жовтні місяці ми закрили, в серпень місяць ми закрили. Причина у недофінансуванні на початку року, каже голова Міжгірської районної державної адміністрації. Заборгованість виникла в зв'язку з тим, що при формуванні бюджету було завідомо недостатньо коштів на 12 мільйонів, це якщо говориться по медичній галузі, якраз по субвенції медичній. Наш район є дотаційним і відповідно з районного бюджету у нас можливості виділити ці кошти немає. За словами Василя Юрика, 26 жовтня в обласній державній адміністрації відбудеться нарада голів районних адміністрацій, на якій обговорить питання виплати заробітної плати медичним працівникам. Медики Міжгірської районної лікарні написали звернення до Кабінету міністрів. Перші посвідки на тимчасове перебування для іноземців в Україні нового зразка видали сьогодні в управлінні Державної міграційної служби Закарпаття в Ужгороді. Отримали їх 6 іноземців – це 3 вчителів словацької мови та 3 студентів. На врученні були і наші журналісти. Тепер ваш.
Все, вітаю. Дякую. Так, дякую. Дякую вам, що ви вчите наших дітей словацької мови. Це дуже добре. Дякую. Вітаємо вас. Світлана Сурова працює вчителькою початкових класів в Ужгородській спеціалізованій школі з поглибленим вивченням словацької мови. Те, що ми можемо тут бути цілий рік, оскільки ми викладаємо протягом цілого року навчального, а якби не було посвідки, то ми б могли бути лише 90 днів. Дагмал Кларікова – вчитель словацької мови та літератури у старших класах. Сьогодні отримала ID-посвідку нового зразка. Мені тут подобається. Хороший вчительський колектив, чемні виховані діти. У наступному році я сподіваюся на продовження контракту ще на 4 роки. І дуже добре, що в Україні видають посвідки європейського зразка. Посвідку європейського зразка отримав сьогодні іноземний студент Ахмед Махді. Він приїхав з Йорданії, вчиться на 3-му курсі медичного факультету. Я получаю посвідку для легальної учоби в Україні. За словами начальника міграційної служби в Закарпатській області Ігоря Михайлишина, для роботи у нашій країні посвідка видається на рік іноземним студентам, залежно від терміну навчання. Ті громадяни, які отримали посвідку, іноземці, вони видали тимчасовий документ, він видається з 10 вересня в нашій країні, це нововведення, це документ, який на сьогоднішній день несе в собі біометричні дані громадян, їх на сьогодні практично підробити неможливо. Основне – це захист як громадян, так і документа, українського документа від підробки. Загалом на Закарпатті перебуває 2000 іноземних громадян. Після закінчення терміну старого документу вони отримують ID-посвідку нового зразка. Протест відбувся біля апеляційного суду сьогодні в Ужгороді. Зібралися люди, котрі не задоволені рішенням судді про цілодобовий домашній арешт іноземця, котрого підозрюють у вчиненні смертельної аварії в Нижньому Солотвині, розповів організатор акції Олександр Галагута. Засідання відбулося вчора. Голова Закарпатського апеляційного суду Ганна Фазикош рішення пояснила так. Захист надав суду документи про наявність у підсудного невилікованої хвороби. Я вважаю цю ситуацію, я не знаю, це кінець вже несправедливості. Тобто вже гірше не може бути, коли людина вчиняє смертельне ДТП, вона тікає з України, її затримують, її відпускають під домашній арешт, нібито вона хвора, розумієте? Ми маємо висловити свою позицію, тому що суддівська гілка влади має знати, що громада тримає такі справи під контролем. І не можна людину, яка, згідно інформації, мала намір покинути територію України, просто так відпускати на домашній арешт. Він не має ні якихось соціальних зв'язків на території України, він, наскільки мені відомо, не має ні місця праці тут. Тобто його нічого тут не тримає. І в будь-яку ситуацію, будь-яку мить він може просто втекти. Це в першу чергу з поняття людяності не є правильно, тому що потрібно нести покарання за свої вчинки. Нагадаю, аварія трапилась у селі Нижнє Солотвино 17 вересня. Водій збив 16-річну дівчину, коли вона переходила дорогу. Тієї ж ночі підозрюваного затримали на пункті пропуску Тиса, коли він намагався перетнути кордон. Чоловіка взяли під варту. Парк Підзамковий в Ужгороді не будуть передавати у приватну власність. Про це в інтерв'ю нашому каналу розповів головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський. Нагадаю, інформацію про те, що парк передадуть у приватну власність, повідомив депутат Ужгородської міської ради Віктор Щадей. З його слів, вчора він зареєстрував проект про скасування рішення проведення конкурсу. Його розглянуть на наступній сесії міської ради 30 жовтня. Олег Боршовський розповів, що в міській раді зараз триває конкурс на утримання та користування парком. Його переможець повинен облаштувати територію, натомість може розмістити там атракціони. Рішення прийнято 28 серпня на сесії міської ради. Зараз жодного проекту на конкурс не подано. То не йде питання щодо надання в оренду даної території. І паралельно, тож ми знаємо, що це природно-заповідний фонд, тому надання в приватну власність – це неможливо. Тобто це буде порушувати законодавство. В
Виставу «Наташина мрія» показав сьогодні київський колектив «Золоті ворота» на сцені Мукачівського драматичного театру. Зіграли спектакль в рамках фестивалю лабораторії «Театрон». Розпочався він вчора та триватиме до 27 жовтня. Загалом участь візьмуть 7 молодіжних театрів, розповів організатор Юрій Глеба. Яким був перший день фесту, розкаже Марія Лукей. Зараз акторки театру «Планшет» проводять генеральну репетицію перед виходом на сцену. Цей київський театр складається із 6 дівчат, які вчаться на випускному курсі Київської академії естрадно-циркового мистецтва. Я не можу сказати, що у нас у когось головна роль, тому що кожна з дівчат індивідуальна, зі своєю вдачею, і кожна виконує свою роль у спектаклі, тому виділити когось одного я не можу. Виставу дівчата ставлять разом із викладачкою Любов'ю Черепахіною. В спектаклі дівчата хотіли показати глядачу жіночність. Для цього обрали формат пінап-шоу. Під час створення образів відштовхувалися від зображень жінок на листівках 30-х років. В цьому ми знайшли такий символ ніжності, чарівності. Те, що сьогодні, мені здається, дуже важливо для жінки. А назвали спектакль «Жіночі примхи», тому що це якраз і жіночі забаганки. Це дуже знайоме глядачу, і це те, що дуже співзвучно з нашим життям і цікаво всім. Це впізнавано і жінкам, і чоловікам. Після «Жіночих примх» глядачу показали пантоміму «Світлі душі». Її виконав колектив «Квартет Декру». Це спектакль, якщо конкретно казати, про любов. Про любов до життя. Тому що ми транслюємо в цей спектакль наше життя в різних його проявах. Ми показуємо один день з життя людини. Кіномер «Життя прекрасне», де ми показуємо казуси, які трапляються з людиною впродовж життя. Ми показуємо підводний світ тільки руками. Показуємо, як оживають риби, медузи. Загалом на сцені Мукачівського драматичного театру покажуть 7 спектаклів, розповів організатор театрону Юрій Глеба. Вікових обмежень для глядача немає. Тут і мюзикл, тут і ексцентрика, тут і пантоміма, тут ми маємо і комедію, тут ми маємо і драму, і все це передбачено для таких, для молодіжної аудиторії. Ось, власне, такими цілями ми керувалися, коли задумували створювати і проводити, і ввести в практику проведення ось такого фестивалю. Відбувається фестиваль вдруге. Цього року на сцені Мукачівського театру виступлять київські актори. Триватиме «Театрон» до 27 жовтня. Такими були головні новини на цей час. На все добре.